На жаль, війна продовжує збільшувати кількість загиблих героїв-земляків. В перші воєнні роки меморіальні таблички розміщували на навчальних закладах, де вчились полеглі. Наразі на рівні міста вирішили до цього процесу підійти більш системно. Це питання обговорювали на засіданні комісії з питань встановлення, обліку, демонтажу пам'яток культури на території міста Сміла. На жаль, в країні війна і гинуть наші герої кращі, і є звернення деяких громадських організацій, об'єднань стосовно увіковічення пам'яті наших захисників. Тому на розгляді сьогодні у нас два питання. Нам треба обговорити, прийняти рішення, що ми будемо робити, яка наша буде позиція. Це стосовно встановлення меморіальних дошок. Нещодавно на виконавчий комітет Смілянської міської ради надійшло два клопотання. Одне від українського товариства «Дужий лев» з пропозицією встановити меморіальну табличку на будинку, де проживав загиблий воїн Ігор Сіленко. Громадська організація ініціювала встановлення меморіальної дошки на честь бійця 158-го батальйону 118-ї бригади територіальної оборони ЗСУ Ігоря Сіленка, який загинув на Донбасі у 2022 році, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Як зазначено в листі, що дошка буде встановлена на будинку, де мешкав захисник за адресою вулиця Софіївська, 3, місто Сміла. Друге звернення надіслала Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО. Просимо вас надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки Дерюгіну Костянтину Валерійовичу на фасаді Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 11. Костянтин Дерюгін проживав в місті Сміла та навчався в даному закладі. Після строкової служби був направлений до міста Львова, де проживав, одружився і разом виховували з дружиною двоє дітей. Також залишились батьки, які проживають в місті Сміла. Костянтин був членом правління нашої громадської організації, головою Ради резервістів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, в якій і проходив контрактну службу з 2014 року. Загинув Костянтин 21 березня 2022 року від кулі снайпера на Донбасі. Костянтин Дерюгін за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, був посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Львів'яни просять встановити табличку на фасаді 11-ї школи, де в Смілі навчався Костянтин Дерюгін. Як і більшість навчальних закладів міста, на жаль, і на цьому вже є подібні таблички. Але війна ще не скінчилась, скільки ще потрібно буде вшановувати полеглих випускників, героїв, що жили на твоїй вулиці чи з тобою разом у багатоповерхівці. Члени комісії висловили свої думки. Увіковічнювати пам'ять полеглих потрібно однозначно. Але як це має бути, наразі вирішити дуже важко. У нас 12 закладів освіти. Я вже хочу сказати те, що 7 закладів освіти мають меморіальні дошки або ж пам'ятні знаки. Я думаю, що все ж таки реально розглянути можливо варіант, коли дійсно буде вже завершено воєнний стан. І дійсно, вже після завершення воєнного стану ми чітко будемо знати, де на яких закладах розміщувати меморіальні дошки. Да, і яка, да, їхня, яка їх буде кількість. Тому що, наприклад, у мене ось є школа, на якій вже розміщені 4 меморіальні дошки. Плюс ще один пам'ятний знак. Є окремо пам'ятні знаки, які знаходяться всередині цього закладу, в музейній кімнаті. Можливо, дійсно, поки зараз ще воєнний стан, доречніше було б розмістити ось ці меморіальні дошки у музеї, а потім вже упорядкувати відповідно, і відповідно, можливо, вони повинні виглядати. Однаковий підхід, щоб був підхід. Також питання вшанування полеглих смілянських героїв обговорюється постійно і на зборах спілки солдатських матерів та членів родин загиблих. Дійсно, ми ж не якісь там орки бездушні, ніхто в нас не буде забутий, жодна школа, жодний дитячий садок, все тут не забуде своїх вихованців. Але дійсно, я зустрічаюся багато з виборцями, з колективами трудовими і за місцем проживання на кварткомах, ось його голова кварткому, також дідусь загиблого онука, також приймає активну участь в обговоренні. Дійсно, щоб не перетворювати із фасаду школи дошку пошани,
можна так увіковічити, це по-перше. По-друге, гості міста. Ми ж мир настане, будуть до нас приїжджати делегації різного роду на рівні міста, на рівні громадських організацій, на рівні учбових закладів. Куди в першу чергу ми ведемо? Що приїжджають до нас з міст побратими, колеги. Ми в першу чергу ведемо куди? В музей. Після розгляду та обговорення члени комісії прийняли рішення, що встановлення меморіальних дощок на честь загиблих смілян під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну відбуватиметься на території міської громади вже після завершення оголошення в країні воєнного стану. Комісія рекомендувала розробити проєкт відповідного рішення Смілянської міської ради та розглянути його на сесії. Виготовлену дошку на честь загиблого земляка Костянтина Дірюгіна передати до музею школи номер 11.